Візуальний стиль Дніпра найближчим часом зміниться. 18 грудня виконком міської ради затвердив дизайн-код. Єдині вимоги – розміщення елементів благоустрою та рекламних вивісок на фасадах будівель. Впродовж року його розробляли спільно із архітекторами, дизайнерами та, власне, мешканцями Дніпра. До цього подібних правил не існувало. Завдяки їм реклама не буде нівелювати архітектуру споруд і не дратуватиме містян. Нововведення наберуть чинність з моменту опублікування, а буде це приблизно за тиждень. Существующая реклама, если у нее есть разрешение, полученное там сколько-то лет назад или вот сейчас, да, она висит, ее никто не трогает до момента окончания срока действия. Единственное, что мы можем, это просить, вот у вас она такая некрасивая, а давайте исправим с точки зрения принципов. Вот только так. А остальна реклама, яка висить, і у неї немає розрішення, її, в принципі, можна демонтувати. І, до речі, міський голова цілком схвалює діяльність головного художника міста, особливо у частині боротьби із хаотичною наружною рекламою. Навіть попри те, що реклама на вулиці – чималий грошовий прибуток. Про це Борис Філатов заявив під час запису програми на 9 каналі. Телеверсію ви побачите вже незабаром. Слідкуйте за анонсами.